Я Булах Єгор, житель найгарнішого селища Прогрес. У віці 14 років все цікаво. Люблю мотоцикли. А ще мені подобається займатися спортом. І також не забуваю про скакалку. Допомагаю батькам по господарству. Люблю ловити рибу. А ще я люблю спілкуватися зі своїми друзями. Привіт. Привет. Привіт. Здорово. Одна з моїх мрій це, щоб у нашому селі була музична школа. Я свою мрію втілив у малюнок і прийняв участь в конкурсі «Я громада України». Ця музична композиція всім тим, хто мене підтримав. Дякую.